Осуріо – бразильський основний бойовий танк, спроектований у 1985 році бразильською фірмою Енджеса, і призначався як для озброєння бразильської армії, так і на експорт переважно арабським країнам. Перші прототипи виготовлено у 1985-1986 роках. Однак армія Бразилії зупинилася на закупівлі німецького танка Леопард 2 а потенційні закордонні покупці віддали перевагу закупівлі танків у США та Франції, так що всерійне виробництво танк і не пішов, хоча на його шасі заздалегідь було спроєктовано цілу низку машин. Танк Озраю так ніколи і не знайшов покупців. Характеристики. Бойова маса 40,9 тонн. Компонувальна схема. Класична. Екіпаж 4 людини. Тип броні, протиснарядна комбінована. Калібр та марка гармати – 105-мм гармата l 3 Тип гармати, нарізна. Довжина ствола калібрів 56. Боєкомплект гармати 45. Тип двигуна, В-подібний 12, циліндровий багатопаливний дизельний рідинного охолодження. Потужність двигуна 1040 кінських сил. Швидкість по шосе, ГОД – 70. Запас ходу шосе 550 км.